Міфи давньої Греції. Геракл. Народження героя. Наймогутніший грецький герой Геракл мав важке життя, сповнене великих турбот, страждань і виснажливої праці. Він уславився неймовірними подвигами, але кожний його подвиг був насамперед тяжкою працею, нелюдським напруженням усіх сил. Мабуть, невблаганна Мойра, що стала прясти нитку Гераклового життя, не дуже пильнувала своєї пряжі, і нитка відразу ж пішла груба, нерівна, з вузлами. Тяжкі випробування почалися для Геракла з самої його появи на світ. Батьки його, Амфітріон і Алкмена, обоє з роду славетного Персея, володарювали в Тиринфі. Та склалося так, що Амфітріон ненароком убив свого тестя, Електріона, Персеєвого сина, і рідний брат убитого, Сфенел, примусив Амфітріона з дружиною покинути Тиринф. Молоде подружжя оселилося в семибрамних Фівах у гостинного царя Креонта. Амфітріон кохався у мисливстві, і його юна дружина Алкмена часто нудьгувала сама. Побачив це з захмарного Олімпу Зевс і надумав розважити зажурену красуню, прибравши вигляду її чоловіка. Зраділа Алкмена, щиро повіривши, що то справді Амфітріон, і могутній бог прогостював у неї 3 дні і 3 ночі, перетворивши їх на 1 добу. Тільки раз стомлена богиня Селена Місяць розпрягла своїх білих коней, і тільки раз на зміну їй вимчав на небо у вогненній колісниці світозорий Геліос сонце. Коли скінчилася ця чудесна доба, Зевс піднявся на свій осяйний Олімп. Алкмена спала і нічого не чула. Тож як згодом повернувся з ловів Амфітріон, ані йому, ані його любій дружині і на думку не спало якесь ушуканство чи зрада. Подружжя жило мирно, у злагоді, щасливе надією незабаром сповити сина. Не знали вони, що з високого Олімпу тепер стежать за ними 2 пари пильних очей. Одні – Зевсові, доброзичливі, лагідні, а інші – Герені, заздрісні й лихі. Багато синів було в Зевса від смертних жінок, але серце йому віщувало. Тільки тепер настав час народитися його найславетнішому, наймогутнішому синові. Радість і щастя так нестримно буяли в Зевсові, що про цю новину незабаром дізналися всі боги на Олімпі і насамперед його дружина Гера. Якою заздрістю, якою лютою ненавистю палали тепер її чорні очі, коли вона дивилася вниз на красуню Алкмену. А тут іще Зевс якось зібрав усіх олімпійців і радісно мовив: «Слухайте, боги, що віщує мені чуйне серце! Сьогодні має народитися той з Персеєвого роду, хто володарюватиме над усім Аргосом і над усіма персеєвими нащадками». Усі боги-олімпійці шанобливо слухали Зевса. Тільки підступна Гера насмілилася урвати йому мову. «Ти так впевнено кажеш, о Зевсе! А я не йму тобі віри. Поклянися великою клятвою богів,
що той, хто з Персеєвого роду, сьогодні народиться перший, стане володарюватиме над усім Аргосом і над усіма персеїдами. Зевс одразу ж склав урочисту клятву, не відаючи, що його найстарша дочка, богиня ошуканства Ата, потьмарила йому світлий розум. Так її навчила Гера, а сама, не гайнуючи ні хвилини, подалася на золотій колісниці з Олімпу. Шлях їй лежав у Мікени, до палацу царя Сфенела, Персеєвого сина. Сфенелова дружина теж була при надії. І з волі Гери, богині шлюбу й родинного життя, в неї передчасно народилася дитина. Недужий, кволий хлопчик Еврістей. Він народився перший за Геракла. І з цією звісткою Гера поспішила на Олімп. Навіть не приховуючи зловтіхи в чорних очах, вона розповіла новину самому Зевсові. Тепер над усім Аргосом і над усіма персеїдами володарюватиме Еврістей, а не Алкменен син, хоч Зевс і назвав його на догоду дружині Гераклом, що означає «уславлений Герою». Зрозумів Зевс, що підступно його одурено. В нестямі схопив він свою дочку Ату за руді коси і швирнув геть з Олімпу на землю, заборонивши повертатись назад до богів. Відтоді й живе богиня ошуканства Ата на землі, серед смертних людей, засліплюючи їм очі й розум. Зевс не міг порушити своєї великої клятви, і володарювати над Аргосом і над усіма персеїдами мав тепер не Геракл, а нікчемний Еврістей. Правда, Зевс дав своєму синові могутнє здоров'я, можественну снагу і доручив самій Афіні Палладі опікуватися ним. Та згодом краялося серце в могутнього бога, коли він бачив, як смиренно кориться велетень Геракл недолугому Еврістеєві. Які тяжкі, нелюдські подвиги здійснює на його примхливу вимогу. Гера теж не забувала за Геракла. Він був іще немовлям і лежав в амфітріоновому бойовому щиті, що правив йому за колиску, як лиха богиня наслала на нього двох великих отруйних змій. Було це вночі. В покоях Алкмени вже не світилося жодне віконце, та надвірна брама сама нечутно розчинилася перед чорними зміями, і ті швидко поповзли, наче добре знали дорогу. В будинку всі спали, спав і малий Геракл, коли раптом почув якесь дивне сичання. Прокинувся хлопчик і побачив просто над собою дві зміїні пащі і червоні бридкі очі. Геракл миттю схопив рученятами змій за шиї та став їх душити. Довгі слизькі гадини борсталися, звивалися в кільця, випручувалися з дитячих рук, та малий стискав їх дедалі міцніше. Зачувши якусь колотнечу, прокинулась Алкмена. За нею служниці. З переляку вони на якусь хвилю завмерли, а тоді зняли страшенний галас і плач. Прибіг занепокоєний амфітріон із воїнами, тримаючи в руках гостру зброю. Але змії лежали вже долі, сконавши від рук немовляти. Зрозумів тоді амфітріон, що Геракл – особлива, незвичайна дитина. Вранці він звелів привести сліпого віщуна Тіресія, і той, уважно все вислухавши, пояснив, що Геракл буде великим героєм, якого ще не мала грецька земля.